Сьогодні постать архітектора Городецького, його творчий доробок стали широко знаними, популярними, цікавими, і це не кожному вдається через 150 років від дня народження. А народився Лєшек Дезідерій Владислав Городецький. Дезідерій – це бажаний, жаданий. Народився 4 червня 1863 року в родинному маєтку своєї мами в селі Шолудьки на Вінниччині. А походив він із старовинного польського шляхетного роду, і батьківський маєток був в селі Жабокрич, так само на Вінниччині. Але оскільки батько брав участь в польському січневому повстанні 1863 року, а дід Городецького був учасником повстання польського проти Росії 1830-1831 років, то їхні маєтності були скасовані і відібрані в казну. І тому хлопчик зростав досить в таких обставинах нужденних, тому що власного майна не було. І там були борги, там були нескінченні судові справи, все-все-все. Тим не менш, з самого дитинства, з самого початку в родині нуртував оцей дух непокори, дух спротиву владі, дух спротиву дурості всякій. І воно якось так певним чином, я думаю, мало бути всатовано, успадковано і пройшло через все життя. Крім того, є такий відомий вислів Лесі Українки стосовно Поділля: «Красо України Подолля, розкинулось мило, не дбало». Польський історик Крашевський називав Поділля суцільним краєвидним парком. І оця краса природи, її рослинний, тваринний світ з дитинства, все це було так само всатовано архітектором майбутнім Городецьким. Родина була незаможна, але шляхетна, і тому його віддали по науку в досить вже такому віці, підлітковому, скажімо так, до реального училища Святого Павла при лютеранській церкві Павла в Одесі. І там він зростав, здобував науку, середню освіту, і вже там відзначився своїми здібностями як художник, як рисувальник. Училище викликало в ньому оці здібності художника, майбутнього архітектора, він ще й не знав, що він буде архітектором, але дало йому направлення і можливість вступити до Петербурзької академії мистецтв. І ось Городецький приїжджає до Північної Пальміри, як вона називалася образно, і починає вчитися в академії. Нагадаю, що це був славетний вищий навчальний заклад мистецького спрямування. Нагадаю, що там свого часу навчався Тарас Григорович Шевченко. І, до речі, така цікава подробиця. Городецький вже архітектором брав участь як член журі в Києві на проєкт пам'ятника Шевченку. Ось так, бачите, за нашу і вашу свободу, поляці і Україна. От. І в Петербурзі вже він, навчаючись, набираючи знань, чудова бібліотека, чудовий сам архітектурний вигляд Петербурга, збудований кращими зодчими Європи. Але він хворів. Він не сприймав той клімат, суворий клімат Петербургу, так само, як Степан Руданський теж там захворів, мусив їхати звідси в Крим. І час від часу бере відпустки, повертається до свого лагідного Поділля, знов їде по науку. І вже, будучи на старших курсах, стає помічником інженера Чекмарьова. А Микола Чекмарьов був архітектором Київського навчального округу. А в Київський навчальний округ тоді входила Київська, Подільська губернія, частково Волинська. І от, залучаючи Городецького до роботи на цій посаді помічника архітектора, Чекмарьов доручає йому проєктувати перші роботи, навчальні роботи, скажімо, вже реальні. Це училище, це прогімназія в Умані. Будівлі ці зберіглись і зараз правлять за своїм привісним призначенням як навчальні заклади. Потім гімназії, жіноча і чоловіча в Черкасах теж збереглися ці будинки.
Оце були перші роботи Городецького ще студента. 2 роки таких робіт йому було зараховано як практику, і врешті він попросив, щоб йому видали диплом, і отримав диплом архітектора-художника по закінченні Петербурзької академії мистецтв. З цим дипломом, вже маючи практичний досвід і проєктування, і будівництво навчальних закладів, от я назвав тільки 4 об'єкти, а крім того, ще були такі споруди, як лікарня в Машнах на Черкащині, збереглися будівлі. Ще були роботи для родини Балашових, заможних російських землевласників на Поділлі. І там Городецький будує для них цукровий завод, каплицю при палаці, оранжерею. І оці роботи передували тому, що потім дало йому звання і, так би мовити, статус київського архітектора. Він приїжджає до Києва на початку 1890-х років і одразу ж входить до гурту людей впливових, заможних, а це були мисливці. А це було товариство, так воно називалося, правильного полювання, тобто полювання за правилами. Тобто те, що потім і зараз ми знаємо як браконьєрство, Боже, збагато не виключалося. А в цьому товаристві правильного полювання були дуже заможні люди, починаючи від губернатора, генерал-губернатора. Всі впливові київські і посадовці, і можновладці, і купецтво вищого штибу. Це все були членами цього товариства. Городецький, ну так, знаєте, як можу згадати казку «Кіт в чоботях», от що починалося, з маленької там послуги. Що він там, кіт? Королю приніс кроликів. Це. А Городецький побудував так званий Сашковий павільйон. Сашковий павільйон для товариства спроєктував безкоштовно. І цей павільйон призначався для тренувань. Містився він в Києві, на Лук'янівці, поруч з існуючим зараз Лук'янівським православним цвинтарем. І там було споруджено павільйон в такому дерев'яному стилі, в якому були і кімнати для клубних зібрань, стрілецька для зберігання зброї, їдальня, кабінети, все-все-все. І відкриті галереї, звідки мисливці тренувалися у стрільбі по голубах. А була спеціальна така зроблена сашка або саж. Ну, у нас саж для свиней, ми знаємо, от. А то був саж для голубів. І за командою з того сажу випускали голуба, а стрільці в леті мали його вцілити. Отаке тренування. І оцей весь комплекс проєктував, будував Городецький. Двічі. Спочатку 1894 році, а потім вже з часом новий будував там само. В чому полягала ця робота? Передусім не тільки як практичний досвід архітектора, а справді було дуже гарно, збереглися креслення цих споруд. Але спілкування з людьми заможними, майбутніми замовниками, так само. І наступна його робота в Києві, теж досить така практична, прагматична, я б сказав, це 1894 рік. В Києві черговий бум, спорудження міської каналізаційної мережі. Це була абсолютна новація, санітарна, яка хочете, тому що водогін в Києві був споруджений ще 1872 році. Городецькому було 9 років, він ще не знав нічого. А каналізаційна мережа через 20 з більшим років. Городецький створює так звану контору дворової каналізації і проєктує нічого інше, як дворові, вони називалися ретіради, дворові туалети і приєднання їх до вуличної каналізаційної мережі. Ціла контора. Ну, це ж треба розуміти, треба ж жити з чогось. Він ж не був державним службовцем, він ніде не служив, а треба ж існувати за щось. Значить, оце така практична робота, одна з перших його робіт. І настає 1895 рік. В Києві, в самісінькому центрі, була величезна садиба професора медицини Київського університету Святого Володимира Франца Мьорінга. Мьорінг був дуже популярною в Києві особистістю, професор медицини. Багато клієнтів були в нього, дуже широке коло було клієнтури, спілкування, все інше. І коли її настала, нащадки вирішили цю садибу продати. А садиба, для уявлення, я в гектарах не скажу, в десятинах, але займала дуже величезний простір. Так, уявно, від Хрещатика, ну, візьмемо від центральної частини Хрещатика, від Майдану, ліворуч по Інститутській,
праворуч по Лютеранській вулиці, вгорі по вулиці Банковій. Ну так, приблизно в цих межах була ця садиба. На ній стояла така, ну, будівля просто, як кажуть, садибний будинок, не палац, садибний будинок. Але були оранжереї, садові ділянки, був ставок. На тому місці, де зараз театр Франка, там був ставок. Взимку, коли він замерзав, він перетворився на ковзанку. От. Оце була садиба Мьоринга. І коли сини нащадки продали, утворилося так зване домобудівне товариство. На чолі цього домобудівного товариства стояли відомі в Києві архітектори Георгій Шлейфер, Едуард Братман і Владислав Городецький. І саме це товариство розпланувало цю ділянку на кілька вулиць. Планування це здійснював якраз Владислав Городецький. Головну вулицю назвали Миколаївською. Від неї відгалужувалася вулиця Ольгінська, вулиця Мєрінгівська, тепер Заньковецький, на честь Мєрінга, і маленький провулочок, тепер він Станіславського, і центральна площа, площа теперішня Франка, а тоді Миколаївська площа. Ця ініціативна група, домобудівне товариство, розплановує ці вулиці на ділянки, на кільканадцять ділянок, які йдуть в вільний продаж всім бажаючим забудовникам. Самі архітектори теж зводять там, за проектами Шлейфера, Братман будує театр Соловцов, тепер театр імені Франка, споруджується готель «Континенталь», споруджується цирк згодом, а Городецький бере в цьому участь і як архітектор-практикуючий, і за його проєктами зводиться будинок так званого комісіонерства «Роботник». Це була така фірма, структура, яка продавала західне виробництво, сільськогосподарську техніку, реманент. І цей будинок під номером 11 зберігся, надбудований. Так само за проєктом Градецького зводиться меблева фабрика Юзефа Кімаєра, це номер 13, нині Мін'юст. І забудова триває. На 1897 рік припадає київська так звана сільськогосподарська і промислова виставка. Це була дуже широко розрекламована всеросійська виставка, рекламна, провідних фірм, всього, що було на видноті, найбільший мала зиск своєї діяльності, зводиться на тому терені, де зараз стадіон Олімпійський. Оце був терен, виставковий терен. Городецький проєктує там павільйони, виставкові павільйони дерев'яні, все було тимчасово дерев'яне. Один для графа Юзефа Потоцького, який мав величезні земельні ділянки на Волині. Був споруджений цей павільйон в мисливському стилі. Все було зроблено з дерева неошкуреного, з берези, з дуба, все прикрашено мисливськими трофеями, рогами, оленячими, лосячими, козлинами, тому що Юзеф Потоцький був відомим мисливцем. І це проєктує Градецький в такому стилі, значить, довільному, абсолютно унікальному. Павільйон для графа Константи, Костянтина Потоцького, який мав величезні маєтності на Поділлі і були сусідами з Городецькими, тому що це село Печера, Сакелець, для нього зводиться павільйон в такому романтичному стилі, ну, неоренесанс. Такий маленький палацик, знаєте, такий бонбоньєрка така маленька, абсолютно делікатна, вишукана, стилістично дотримана ідеально. Тобто преса відгукується, значить, на твори Городецького, йде перша така, як скажімо, реклама його творчості. І крім того, він зводить гірничий павільйон. Тобто це була імітація гірничо-видобної шахти, реклама того, що видобувалося вугілля, граніт, різні такі геологічні породи. От це теж була робота Городецького. Опікувався виставкою, а завжди, знаєте, треба, щоб хтось був такий іменитий. Так от, таким іменитим був великий князь, тобто з роду Романових, якому товариство домобудівне вирішило показати свої здобутки. А домобудівне товариство було теж експонентом цієї виставки.
І, значить, великого князя запросили на вулицю Миколаївську, щоб він оглянув і роздивився все. Показали нові будинки, все. І так само інтер'єри готелю «Континенталь». Так от, в інтер'єрах готелю «Континенталь» внутрішнє все оздоблення, весь дизайн було зроблено архітектором Городецьким. Там був величезний вестибюль, розкішно декорований, в різних стилях все. Двосвітний ресторан, тобто двосвітний, значить, вікна в два яруси, два поверхи, а це відкритий простір з ресторану. Більярдна, вся стеля в лампочках, абсолютно світла. Різні кабінети, оце все була робота Городецького. Тобто він був, як кажуть, помічений вже і владою, і заможними людьми. І став, так би мовити, вже в рівень людини, яка не просто так собі мисливець, от, але і дуже талановитий, здібний архітектор. А перші такі ознаки його уподобань оцих до флори, до фауни, до тваринного світу, до мисливства були помічені вже тоді, позначені. І тільки зараз хтось, може, навіть не знає, що перші крокодильчики, крокодили з'явилися в капітелях будинку товариства «Работник» на вулиці тепер Городецького, 11, і там в капітелях цих самих пілястр якраз крокодили. Так непомітно з першого погляду. Так. На цей час, кінець 19 століття, Київ перебуває в стані так званої будівельної лихоманки. Оце домобудівне товариство спонукало до того, що Київ почав масово забудовуватись прибутковими будинками. І крім цих перших кварталів, почали зводитися будинки по всьому місту. Справа ця набула широкого розголосу, широкого, ну, я б сказав, вигоди для всіх. Вигоди для того забудовника, для кредитового товариства, а зводили все майже виключно не за безпосередні кошти забудовника, а за кредити. І кредитне товариство давала під дуже невисокі відсотки, надавали ці позики під заставу майна нерухомого, а часто густо і під заставу цієї ділянки, ще не забудованої навіть. І в такий роб Київ перебуває в стані будівельної лихоманки з 1895 по 1901 рік, коли настала загальноросійська криза. І в цей період в Києві зводиться понад 1000 багатоповерхових прибуткових житлових будинків, які сьогодні становлять окрасу центральної частини Києва, його європейськість. Нагадаю, що в Києві пішов у 92-му році, пішов перший в Російській імперії і другий в Європі електричний трамвай, після Берліну в Київ пішов. І Городецький якраз долучився дуже вчасно, от, як кажуть, вчасно з'явився там, де треба, своїми здібностями, своїм хистом, вдачею. І в Києві починається нова, дуже цікава така подія. Це міське товариство старовини і мистецтв. А очолювали такі відомі люди, як Ханенко, знаєте, колекціонер, меценат все, Борис Іванович. І це товариство домагається від влади, влада врешті дає дозвіл на спорудження міського музею старовини і мистецтв. Був конкурс оголошений. В конкурсі перше місце дісталося московському архітектору Бойцову. Він розробив цей проєкт, але, знаєте, з такою суто московською зверхністю не хотів порахуватися з київськими умовами містобудівними, містобудівничими. Тобто те місце, яке міська управа надала під забудову, воно мало свої особливості. І треба було їх врахувати. А це міг зробити тільки той, хто знав Київ, знав його інфраструктуру, його наявну забудову. І треба було поставити будинок так, щоб він виглядав ошатно і, так би мовити, досконало. Бойцов відмовився від цих робіт. Ну і не треба. І роботу доручили, значить, через кілька варіантів було, там і Ніколай обрався, все. Доручили Городецькому. І що значить шляхетне поводження, походження, виховання, так, і все разом взяти? Городецький робить, досконалює ці проєктні пропозиції, ескізні пропозиції Бойцова і пише на них. По ескізному проєкту Бойцова проєктував архітектор Городецький. Тобто, от що таке авторське право
і шляхетна поведінка, і постава самого Градецького. Так от, Градецький запропонував поставити цей будинок, а він був прямокутний в плані. А ділянка під забудову – це Косогір, теперішня вулиця Грушевського, 6. І на цьому Косогорі Бойцов пропонував поставити будинок бічним фасадом паралельно до вулиці, але ж даруйте, з цього місця, з того такого нагірного місця відкривається широка перспектива вперед аж до Європейської площі, звідки цей будинок мав бути видним. Якщо він стояв паралельно до вулиці, то він був би навкіс до площі. Бойцов цим не прахувався. Градецький поставив будинок так, що його фасад перпендикулярен осі, зоровій осі, яка спрямована, бо садівники називають віста. Оця віста, тобто спрямований погляд, звернуто якраз до Європейської площі. І сьогодні, і тоді, вже понад 100 років, можна бачити, як цей будинок справді милує око, вивищуючись над довкіллям. Цей будинок почали зводити в 1898 році проєкт. І наприкінці 19 століття він вже був готовий. В греко-дорицькому стилі, дуже величний. І величі додали йому не тільки колонада, не тільки сходи. До речі, сходинки зроблені з граніту, коростишівського граніту. А сходи робила фірма Ріццолатті, італійця. Але саме розташування вимагало монументальності. Оцій монументальності досягнуто не тільки самим розташуванням на підвищенні, не тільки самою архітектурою будинку, а й тим, що обіч фасаду на постаментах сидять два величезні леви в позі пробудження. І леви в даному разі виглядають як охоронці скарбів. А на рогах будинку зроблені такі, ну, в античному дусі акротерії. А ті акротерії – це грифони. А крилаті леви і грифони теж вважаються охоронцями скарбів, в даному разі так само мистецьких. Ці скульптурні прикраси, ці оздоби виконав італійський скульптор Елія Сала. Він приїхав до Києва в пошуках долі і праці з братами. Евдженіо Сала був художником, а Елія Сала – скульптором. І новацією Елія Сала було не тільки оці скульптурні оздоби в такому тваринному вигляді, все, але й те, що вони робилися з цементу, з бетону. А цемент вироблявся на заводі «Фор». А завод «Фор» на Куренівці побудував за власним проєктом архітектор Городецький, бачите, і підприємець. Він був членом потім, коли директорат, одним з директорів цього підприємства. А цемент вироблявся з зеленої глини. А глини видобували там саме на Куренівці. Оце і найкращий цемент, ніякий там не портланд-цемент закордонний, а київський цемент з нашої глини. Оце було використано при спорудженні будинку музею з левами. І ті леви зроблені так само саме з цього цементу. Але доробок і творчість, і новація Елія Сала полягала в тому, що після зняття форми з виробу цього цементу, коли він застигав, він проходив по поверхні карбом. Тобто карбував, знімав всі зайві речі, а на поверхні залишалась авторська рука. І тоді це називалося штучний камінь. Ну, хто не знає, можна здаля подумати, що це зроблено з граніту або якогось іншого такого натурального продукту. От. А це зроблено було з цементу. Цей перший успіх Городецького поставив його одразу вище, тому що то були будинки, так би мовити, ужиткового призначення, там меблева фабрика, а то товариство, а то щось інше. І в цей же час він отримує замовлення від одного київського багатого купця на спорудження житлового прибуткового будинку на вулиці Великій Васильківській, 25. В цей самий період, 97-й рік, 98-й, зводиться будинок для Бендерського. Такий був заможний київський купець Бендерський. І Городецький будує абсолютно таку новацію на той час. По-перше, за розміром, за обсягом. Міська преса, ну преса завжди ласа на всякі такі новації і все. І не завжди тільки негативні, а не позитивні. Було зазначено, що це в суто американському дусі. Тобто підприємництво, розмах, темпи, швидкість,
Оце все те саме, на чому будувалася тодішня американська архітектура і хмарочосна і всяка інша, на цей час назвала преса Городецького таким новатором в американському дусі. От. Будинок цей зберігся. На жаль, роки воїн, революції, всього позбавили його декору. Декор був пишний. Зараз він виглядає скромніше, але зберігся цей будинок Бендерського.